представляємо тактичний розвантажувальний пояс від бойових бджіл в кольорі мультикам, кардура. Ззаду є можливість вставити бронепакет або якусь жорсткішу систему в весь подовжині всього пояса. Як бачимо, кардура з пропіткою. Якісні стропи, все прошито. Хороша фурнітура фірмова WT. Все зроблено по фірмі, прошито по кілька разів. Цей пояс точно вас не підведе. Всередині сітка пом'якшувальна, яка дає можливість дихати під поясом вашому одягу, відповідно тілу. Регулюється пояс по довжині до 100 см.